козаки – УПА та ЗСУ. Відеоролик про три епохи захисту України знімають на Тернопільщині. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. На Алеї Героїв поховали загиблого захисника. Діставала навіть екскаватор. Тернополянка щодня допомагає бійцям ЗСУ. Це імітація бою козака з татарином. У ролі козака – 17-річний Володимир Фальчук. Моя роль – козак, який перемагає хана та рятує полонених українок з ЄСРу. Люди можуть так побачити в різну епоху, які були захисники, зрозуміти, що українці, як завжди, відстоювали свою свободу, свою незалежність. А це постанова бою Української повстанської армії з НКВДистами за зв'язкову УПА Соломія Грищук. Ми століттями боролися за нашу свободу, за нашу незалежність. Ось тому хлопці показують ці історичні етапи. Я ж собою таку віковічну українську силу. А це відтворення бою Збройних сил України з російськими військовими. Ці три бої зімітували для відеоролика «Дух нескореного краю». Під час зйомок 14-річний Євген Фальчук грав на бандурі. Бандура – це український інструмент, який показує українську ідентичність. Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війну нашу землю захищати. Організатор та голова організації «Десантно-козацький рій» Володимир Мосейко каже, відеоролик планують показувати у навчальних закладах області та військовим. Ми хочемо тим самим показати нашим хлопцям, що наш дух нескорений, дух нашого краю ніхто не скорить. Дійство присвятили 81-й річниці створення УПА, розповів керівник громадської організації Інститут дослідження національної спадщини Леонід Кравчук. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. У Домі печалі священники відправляють панахиду за бійцем Віталієм Венгером. 51-річний чоловік загинув під час виконання бойового завдання в Запорізькій області 8 жовтня. Попрощатися з військовим прийшов його друг Федір Сидорук. Тривалий термін, я був за кордоном, з початком війни повернувся і не було можливості зустрітися і не сподівався на таку зустріч. Прийшов шанувати пам'ять. Був хорошою людиною, надійним другом, відповідальною такою, твердий хлопець був. Скажу так, що на нього можна було покластися завжди в любу хвилину. З Дому печалі траурна колона прямує на Миколинецький цвинтар. Після виконання гімну України заступник начальника міського центру комплектування Віктор Білас зачитав пам'ятний лист. Як головкомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого ославлений Володимирів Тризуб. Головкомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Ми ці прапори все володимо. Похорон бійця відбувається на Алеї Героїв. Віддати останню шану Віталію Венгеру прийшла директорка установи, в якій він працював, Оксана Чайчук. Колектив сьогодні дуже сумує з приводу його смерті, втрати його як члена колективу, як хорошого батька, як хорошого товариша, взагалі як хорошу людину. Перший етап його служби в Україні був в 2015 році, де він призвався і служив майже півтора року. І до 24 числа він вже отримав повістку як наперед бійці, які готувалися до можливого вторгнення. Віталій Венгер входив до Тернопільського краєвого коша українського козацтва, розповів його друг Володимир Мосейко. На жаль, Віталій вже восьмий з нашого козацтва. 10 років тому він вступив в козацтво, був активним учасником Революції Гідності, відповідав нашому козацтві за спортивний напрямок, був волонтером. У 2015 році пішов воювати в 44-ту бригаду,
пройшов Донецьк, Луганську область, неодноразово в нього були, прийшовши сюди, знов продовжив бути волонтером. І як почалось велике масштабне вторгнення, не вагаючись, він пішов захищати нашу країну. Пологи, вони зараз окуповані, і за них йдуть зараз бої, вони зараз під окупацією, якраз при штурмі цього населеного пункту і при обстрілах загинув Віталій. У Віталія Венгера залишилися мама, дружина і двоє дітей. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Роман Шухевич. Про Романа Шухевича знято аж два фільми, буде третій за його родину. Євген Коновалець. Матеріал готовий, шукаю, хто змонтує. Євген Дзюба знімає історичні фільми про полеглих воїнів УПА. Спочатку 2015 року чоловік їздить областями України. Відзняв уже більше 30 історій. Розповідає, ідея виникла, коли очолював просвіту на Луганщині. Тоді зрозумів, що багато українців мають неправильні уявлення про українську повстанську армію. Мені подзвонили дві просвітянки. Євген, допоможи виїхати в Київ. Я кажу, приїжджайте, значить, паспорта, і вас вивезуть. І вони мені, коли їх провожав, вони сказали, що коли вони їхали в автобусі, одна особа, вибачте, с**а, говорить, прийдуть же бандеровці, фашисти, а вони ж їдять маленьких дітей. Було вирішено зняти фільм для школярів Харківської, Луганської, Донецької області про УПА. Євген Дзюба зараз живе на Чернігівщині. Туди у 2017 році він переїхав із Сватова Луганської області. Євген каже, спочатку над фільмами працювала команда друзів, зараз знімає сам. Я беру конкретно одного героя, де він народився, його шлях, значить, і де він віддав життя за Україну. У мене є фільми по 15 хвилин, а є і фільми більше години. Наприклад, «Волинь пам'ятає». До Тернополя чоловік переїхав 2 місяці тому. Розповідає, у Збаражі відзняв один із фільмів про першого командира УПА на Волині – Дмитра Клячківського. Загалом режисер відзняв 9 фільмів на Тернопільщині. Я б хотів би зробити фільм за унікальне село Бишки, де довгий час був штаб керівництва рухом. І ОУН, і УПА, і агітація, все. Бишківська республіка. Сценарій готовий. Фінансує створення фільмів благодійник із Чикаго Роман Яцковський, який народився у Другобичі. Кожен фільм обходиться приблизно від 3 до 5 тисяч гривень, каже Євген Дзюба. Мій проект називається «УПА очима східняками». Я відкрив для себе пласт УПА, ОУН, що це тисячі людей, це сотні героїв. Та які сотні? Тисячі героїв, а сотні моментів. Наталія Бунчук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У парку Національного відродження дев'ятикласники школи номер 4 висаджують 30 дерев. Серед них Денис Білоус. Хлопець каже, створюють алею нескорених. Ми зараз садимо ведмежий горіх. Я вважаю, що це дуже правильна ініціатива, оскільки в нашому місті потрібно збільшення зелених насаджень, і це дійсно дуже добра ініціатива. До висадки дерев долучилася дев'ятикласниця Марта Комарніцька. Це класна ідея ходити, знаючи тут, знаючи, що це ти садив. Це справді класно. До акції долучилися 65 учнів 3-9 класів, каже класна керівниця 9-го Б-класу Оксана Климко. За її словами, створити алею допоміг воїн ЗСУ Олександр Попчук. Він придбав 15 дерев, ще 15 купили за гроші, які зібрали батьки учнів. Якщо хтось руйнує, то хтось мусить і відбудовувати, і творити. Ми знаємо, що дерева – це зелені легені планети, і спільно з дев'ятикласниками ми вирішили в парку висадити алею. Міська рада запропонувала цю ділянку. Волонтерство почалося з повномасштабного вторгнення, щоб не зійти з розуму, скажу чесно. Зрозуміла, що мені треба щось робити. Волонтерка Любов Атласюк розповідає, коли розпочалася повномасштабна війна, хотіла бути чимось корисною. Починала з просто банального. Я закуповувала продукти, возила на якісь штаби, їздила по Тернополю, шукала штаб, вам треба продукти, треба. Я намагалася купляти таке щось краще з продуктів, типу то, що там не кожен може принести. Згодом, каже Любов, до неї почали телефонувати друзі та знайомі з-за кордону та пропонувати свою допомогу. Я просто від цього починала кайфувати і набиратися такого, надихатися, і просто розчинятися в тому, що я буду допомагати ТРО, що я просто зроблю все для них. Потреби військових збільшувалися та росла і кількість тих, хто хотів допомогти, каже Любов.
до цього кола доєднувалися родичі і друзі тих солдат, бо вони вже знали, що я з ними разом. І разом об'єднавшись, нам вдавалося просто неймовірне, розумієте, дрони, автомобілі, різні приціли, старлінки, екскаватор. Ну, щоб ви розуміли, навіть був екскаватор. Зараз Любов зосередилася на підтримці 105-ї окремої бригади тероборони ЗСУ. Вони мені кажуть, так, Люба, там треба то. І в мене просто є завдання, я його просто виконую. Волонтерка розповідає, щодня відчуває підтримку багатьох українців. Стикаєшся з щирістю людей, і це ну так насправді надихає і окриляє. Ти розумієш, що твоя країна заслуговує жити гарно, заслуговує жити вільно. Допомога волонтерів потрібна 24/7. Та попри втому і труднощі, Любов каже, працюватиме до перемоги. Відчуваю, що суспільство таке розслабилося, що є момент забуття, змучилась. Я це прекрасно розумію. Чесно, я втомилась також. Але мені соромно казати, я втомилася, того, що моя втома порівняно з втомою хлопців, це просто смішно. Тому втомлюватись ми не маємо права. Лілія Лобур, Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Суспільне новини, Тернопіль. 16-річна важкоатлетка з Хоросткова Аліна Дадерко нещодавно повернулася з чемпіонату України, де перемогла у вправі поштовх. Дівчина у ваговій категорії 59 кілограмів штовхнула вагу 91 кілограм. Зараз Аліна готується до наступних змагань. Своє тренування я розпочинаю з розминки. Мені потрібно розм'яти руки, щоб пішов кровообіг, щоб м'язи були в тонусі і були готові до тренування. Ще один етап розминки – вправа з грифом від штанги. Це вправа ривок. Вона на змаганнях йде першою вправою. Це дуже важлива вправа, через те, що від неї теж залежить сума. Є ривок, поштовх і сума. Від неї залежить сума. Це заключна вправа на змаганнях. Поштовх. Вона більш силова. Вона більш важча, ніж ривок, але поштовх – це дуже сильно важлива вправа, через те, що ти ривком можеш програти, а поштовхом виграти і поштовх, і в сумі. Далі спортсменка чіпляє на гриф штанги диски вагою 20 кілограмів кожен. Це не крейда, це магнезія. Спеціальна така штука, що намазуєш руки нею, щоб штанга не була слизька. А це лямки. Це щоб зав'язати штангу і робити тягу. Або якісь інші вправи, щоб було легше. Це була тяга поштовхова. Це вправа підвідна до поштовху, щоб розвивати скорість штанги, щоб коли ти береш на грудь, в тебе був розгін. Ти легше брала розгін. Аліна Дадерко показує нагороди, які здобула на континентальних змаганнях. Минулого року дівчина стала чемпіонкою Європи з важкої атлетики. Розповідає, цим видом спорту займається 6 років. У мене є троє старших братів, і вони всі займалися важкою атлетикою. Ну і я дівчинка, я теж хотіла бути як вони, і пішла на важку атлетику. Один з братів Аліни, 18-річний Віталій Дадерко, зараз у Київській області готується до чемпіонату світу. Що там, брат, як твоя підготовка проходить до чемпіонату світу? О, все добре. Готуюсь. Як тренування? Нормально, поки після чемпіонату України, поки вхожу ще в форму. Сильно так, цей тиждень не буду працювати, так, по чуть-чуть. Як себе почуваєш? Нічого, слава Богу, не болить. Все супер. Чемпіонат світу, каже Віталій Дадерко, відбудеться в Мексиці у листопаді. Аліна ж готується до чемпіонату України з важкої атлетики, який відбудеться наступного року. Там дівчина змагатиметься за участь у чемпіонаті Європи. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.